Доброго раночку, дорогі друзі! Ви на YouTube-каналі Мирослав Солонар. Це наш новий випуск, на який ви довго чекали. З нами сьогодні таролог Стелла. Доброго раночку і вам, пані Стелло, радий бачити. Доброго ранку, доброго здоров'я всім, вітаю всіх. Дуже рада, я вже засумувала за вами, Мирослав. Навзаєм, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, чи ви бачите, пані Стелло, що Росія зможе зараз, попри свій шалений тиск по всіх напрямках, ну, не дай Боже, захопити якісь наші населені пункти, бо сильно тиснуть і біля Авдіївки, і на Куп'янськ. Так, чи будуть захоплені ще нові якісь території? Чи будуть захоплені нові території? Намагання таке є, бажання таке є. Наразі зараз вони відчувають якийсь підйом, можливо, таке, знаєте, у них щось з'явилося. Але ми бачимо відлюдника, все ж таки не виходить. Бажання є. Тут є, знаєте, тут є наказ. Це імператор, людина, яка каже, будь-що, от до певного періоду чи до якогось часу треба зробити оце, ну, захватити щось новеньке. Я так розумію, це... Ну, ми знаємо, чому так, для того, щоб якось повисити імідж, повисити їхній внутрішній стан перед виборами, треба захопити територію, хоч маленький населений пункт, щоб це оголосити як перемога. Тому дійсно, у них є такий план, намагаються це зробити, можливо, навіть ресурси будуть, але відлюдник показує, що сьогодні їм теж би укріпитися в своїх позиціях, а не йти на нове. Нових захоплень території я не бачу. Щодо запитань наших глядачів, написали нам чимало, всі складні, зважаючи на те, що що за вікном, те і пишуть наші глядачі. Власне, одне із них, наша глядачка Кристина пише таке питання. Вже довгий час цікавить, безумовно, на що розраховує наш уряд, наша влада, якщо допомога з боку західних партнерів зменшилась до мінімуму. Хлопці вже втомилися воювати, загинуло багато, мобілізаційні плани не виконуються. Скажіть, будь ласка, от питання, на що розраховує наш уряд, наша влада, чи є якийсь план? На що розраховує уряд і влада? Ну, по-перше, у нашого уряду і у нашої влади лишаються ті позиції, які були. Ну, ось імператриця – це все ж таки, коли є якесь плодоріддя, достаток, коли досягається якісь мета ставиться і реально вона досягається. Знову ж таки, карта мир. Ну, як вам сказати, якщо це питання трошки перефразувати, тобто, чи мають, не те, щоб надію, а чи припускають, що прийдеться здатися, скажімо так, по який план? Що я вам скажу? Це, знаєте, тут є таке припущення якоїсь ситуації, вона не те, щоб тут тупікова безвиходна, вона коли має якихось два напрямки. Зараз ще мені трошки замало інформації, зараз ще подивлюсь. Чи якийсь план? Ну, все ж таки, ні. Плану немає такого, щоб здати Україну, припустимо, при тих позиціях, що зараз, з тими з Херсонською областю, з Запорізькою, от немає все-таки. Все-таки дуже великий розрахунок на те, що сильність світу цього, помагу. Мах – це коли, це людина, яка все може, я можу, так? Коли дадуть нам все ж таки те, коли будуть бачити, що якщо Україні не дати певних ресурсів, якщо їх не додати, тоді прийдеться поступатися. От якось, скоріше всього, тут йде розрахунок на те, що ми отримуємо допомогу, отримуємо якісь консультації, тому що відмовитися від цих територій поки в планах нема. Чи бачите зміни в уряді нашої країни, в нашій владі на найближчі 2 місяці? Питання загальне. Зміни в уряді. Я так розумію, навряд чи буде змінено президента. Це так, поки йде війна, наскільки я розумію, виборів у нас, скоріше всього, не буде. А так, якісь зміни в уряді, якісь... Чи будуть? Да, будуть зміни в уряді, причому це тут реально хтось піде. Оце карта «Я йду». Але я не можу сказати, що це, тут нема такої карти, яка показувала, що це, допустим, там головнокомандуючий, це чи президент. Хтось менше рангом, тому що тут є паш пентаклів, це не того рівня людина. Але ця людина все ж таки мала якийсь вплив. І вони підуть. Є, дивіться, ось карта «Уход», 8 кубків, це є «Я йду». Тому що
тому що є луна, тому що є недовіра, тому що є непорозуміння. І та зміни в уряді будуть. Питання про Київ в двох контекстах розглянемо. Чи бачите ви масштабний обстріл Києва в найближчій перспективі? Наскільки це реально? Так, масштабний обстріл Києва. Ну, давайте дивитися до кінця грудня вже. Чи на цій неділі, як скажете? Як я думаю, давайте на місяць дивимося в грудні взагалі. От наскільки це... До кінця грудня. Чи трапиться масштабний обстріл Києва? Трапиться. 10 мечів – це і є обстріл. 10 жезлів – це коли, ну, важко людям. Важко розуміти, що все це продовжується, це така тягар, який люди тащують. Але ми маємо на виході паш жезлів. Тобто, дивіться, обстріл буде, це коли, і, до речі, жезли, мечі – це коли летить щось, летить. Але воно на виході, от правили багато, але ж ми розуміємо, що і ППО працює, так? Це як ми вже бачили, так? Полетіло 10 одиниць, 9 з них збито. Отак от. Обстріл буде, але він не настільки влучний, щоб ті, хто послав ракету, щоб вони радувалися дуже. Так. Уточнюючи, чи могли б ви поцікавитись, чи буде руйнування, обвалення поверхів житлових будинків після чергового обстрілу Києва? І що люди можуть опинитися під завалами? Так. Чи трапиться руйнування житлових будинків при можливому обстрілі Києва? Ну, мені показує туз кубків, це в мене карта радості, звичайно. Двійка жезлів. Це можливо... Зараз ще скажу. Я не бачу обвалів. Тут нема обвалів. Я вам показую карти. Це можливо таке щось, як обстріли вони будуть, але тут нема, знаєте, от коли влучають в дім, дім рушиться, так, люди плачуть, витягують з-під завалів. Такого я не бачу. Чи будуть людські жертви? Мені не показують так, щоб це була, знаєте, щоб це була якась жахлива трагедія. Ну, можливо, дійсно, можливо, можуть бути там, ну, поранення, ну, щось. Але так, щоб це масові смерті, ну, трапилися, щоб люди були під завалами, як було, я не бачу такого. Дуже добре спрацює ППО, все ж таки. Так, будуть сирени вити, да, це неможливо, це буде надовго, і будуть чути люди оці бах, оці вибухи, і будуть летіти оці друзки, осколки, але так, щоб це була масована руйнація, ні. Пані Стело, а от якщо ми подивимося, от по-чесному, так, на Банковій, конкретно в Офісі Президента, вони побоюються популярності Валерія Залужного, головнокомандувача? Чи побоюються популярності? Так, чи побоюються популярності Залужного? Ну, я вам так скажу, не то, що побоюються, а вони просто розуміють, що це інша сила, яка має якусь силу і владу. І що при певних обставинах може відбутися десятка мечів. Тобто, я вам так скажу, за допомогою військових може відбутися якась ситуація. Але це, ну, бачите, тут стоїть Верховна жриця, вона якось каже, що трошки неправильно, некоректно задано питання. Тут не справа в страху, справа трошки в іншому, справа в перевазі в якійсь, тому що, скоріше всього, ну, от якщо покласти на Терези правління і військових, то військові зараз беруть перевагу. Люди більше на стороні військових, якось так, розумієте? Те, що якось є перевага у військових. В тому плані. Ну, чи бояться? Ну, мені не показують страху. Хоча кажуть, що перевага військових може призвести до критичного моменту, до перелому, до зміну ситуації кардинально. Ну, от таке. Ну, хоча тут же вони кажуть, ну, навіть як це відбудеться, а як вони без нас? Ви розумієте, тут чомусь між ними є якийсь, все ж таки, тандем якийсь є. Ну, от. От так. Я не можу сказати, що прям дикий страх, але якісь побоювання і зважування ситуації, і розуміння того, що військові все ж таки якось мають якусь перевагу, це розуміння таке є. Коли ми щойно спитали про Залужного, вам там випала карта, я так звернув увагу, там, де чоловік на троні сидить з короною на голові. Це якийсь знак, пані Стело? Що це було таке? Ну, це ж, ми ж балакаємо з вами про високопосадовців. Ага, в такому аспекті.
Да, це звісно, це показує людину у владі. Ви запитали, от боїться, от ви ж не питали там про коли солдати, допустим, чи простий народ, чи багато, це звичайно показує там 10 пентаклів, 10 кубків, скупчення народу багато. А це один, один це якийсь лідер має бути. Це лідер. Дався про себе знати мер Києва Віталій Кличко. В інтерв'ю німецькому виданню Der Spiegel заявив, що Україна рухається до авторитаризму. І що це може, ну і що Україна може бути такою, як Росія, сказав Кличко, де все залежить від примхи однієї людини, я процитував. Пані Стело, для чого це було сказано Віталієм Кличко? І чи це так? Розглянемо цю заяву. Так, те, що сказав Віталій Кличко, чи це має якусь основу? Чому він так сказав? Це якась образа. Образила його? Да, таке відчуття, що, знаєте, як мала дитина, яка надула губи на щось. І от, щоб дошкулити, сказав отаке. Але я вам хочу сказати, він сказав, але він зараз вже він пожалкував про ці свої слова. Вже пожалкував і вже, можливо, йому багато кажуть щось, так? Розмовляють з ним. І він тут вже, знаєте, ну, знаєте, як кажуть, ну, це ж Віталій Кличко. Ми дуже багато чули таких от висловів, таких, ну, чудненьких трішки, так? Коли декілька разів переслуховуєш, не знаєш, як до того відноситися. Оце з цієї опери, розумієте? Сказати, що під цим, якесь таке підґрунтя, що там щось уже таке випливає у нас, і він там в темі і все те розуміє. Ні, тут мені показано дуже емоційну людину, яку образили, і яка кому-то хоче щось як дати здачі, я вам так хочу сказати. Це якась тянеться ниточка звідкись. Ну, воно не має під собою ніякого підґрунтя. Ну, я ні в коїм разі не хочу там якось образити цього чоловіка. Ну, просто сказав та й сказав. От так от. А він мітить в президентське крісло? Кличко? Угу. Так, чи хоче Кличко бути президентом? Бо він так якось ухилився від відповіді, коли його спитали про це німці. Ну, при певних обставинах він би не відмовився. Це карта, ну, переможця. Він би не відмовився. Але він, знаєте, як каже? Каже, колись я хотів цього більше. Якби більше. А зараз не ті часи. Ну, зараз важко, слухайте, після війни з країною важко впоратися, взяти управління після воєнну країну, то, можливо, він уже... Це каже при умові, якщо там мені буде допомагати весь світ і будуть все для нього робити по 6 пентаклів, то, можливо, ну, це таке, це більше схоже на якісь такі розсуждення, якісь такі мислі. Ну, так, щоб це було однозначно, що він прям свою кандидатуру висуне і буде балотуватися, і буде зубами чіплятися за президентське крісло. Ні. Був гучний скандал довкола того, що колишнього президента Петра Порошенка не випустили за кордон. І от Служба безпеки пояснила, чому Петра Олексійовича не випустили за кордон. За інформацією спецслужб, Петро Порошенко мав зустрітися нібито з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, який є другом Путіна і системно висловлює антиукраїнську позицію. Про це каже СБУ. Цю зустріч нібито планувала Росія використати в своїх іпсошних цілях. Є якісь приховані зв'язки між паном Порошенком та паном Орбаном? Приховані зв'язки – це тобто те, чого ніхто не знає? Угу, угу. Їх щось об'єднує по колесу фортуни, щось давнішнє. Тобто вже такі зустрічі були, вже якісь розмови були. От. І оце один, і кожен цей тримає оці знання, відомості чи знання, так, ну да, їх поєднує щось. Є розмови, є якась спільна робота, щось, не робота, а обговорення щось. Нам писали стосовно того, що зараз активізувалися розмови довкола Запорізької атомної електростанції, оскільки там був блекаут, частково знеструмлена була станція. Чи ви бачите, що там щось може трапитися? І зрештою, чи можливе закінчення війни після, от не люблю це слово, але пишуть глядачі, після підриву зайця? Тобто, чи стане це такою відправною точкою? Ну, почнемо з того, що підриву атомної станції Запорізької не буде.
Я цю ситуацію дивилася на протязі всього року. У мене і моїх багато роликів на моєму каналі, і це ми обговорювали майже в кожному інтерв'ю. Наразі що там відбувається? Оце ситуація, коли ми щось втрачаємо. Це п'ятірка кубків, це втрата, це переляк, це печаль, це траур, це те, про що ми з вами балакаємо. Так? Трапилася оця ситуація, але вона якась вибіркова. І карти кажуть, таке вже було колесо фортуни, тобто події повторюються, а це карта помірності. Тобто це, що відбулося, я ще раз кажу, я не ядерщик, я теж читала новини, я чула, що там щось зупинилося, щось там, але станція підключена до чогось, і тобто воно якось працює, воно дійсно працює не в правильному режимі, це там, ну, якби, ось на волоску, але тут нема вибуху. Дивимося, чи вибух відбудеться, слухайте, якщо прив'язувати закінчення війни до вибуху, вибуху не буде. Тому я не можу прив'язати закінчення війни до вибуху. Ну, це таке, знаєте, некоректне питання, бо його просто не буде. Карти кажуть, провокаційні моменти там можуть от бути нависати, це не вибух. Це коли, я маю на увазі не сама там на станція, да, а, допустимо, на подвір'ї станції там прилетить якась міна. Звісно, це страшно, це жахливо, так? Це коли роблять ситуацію, як то кажуть, із ряда вон виходящу. Отак. Але кожного разу будуть знаходитися сили, які якби приборкують, ну бачите, от знеструмили її, підключили генератори, так? Щось іще відбудеться, щось іще, тобто глобальної катастрофи, коли це злетіло на повітря Запорізька станція, цього не буде, я вже заморилася про то казати. Тому я не можу пов'язати закінчення війни саме з цими подіями, буде по-інакшому. Угу. І останнє на сьогодні. Дружина президента Олена Зеленська в подкасті виданню The Economist заявила, що не хоче, щоб її чоловік ставав президентом на другий термін. Каже, що це неможливо. Можливо, цитую, вона каже, що будуть придумувати щось інше. Скажіть, пані Стелло, будь ласка, перша леді озвучила побажання свого чоловіка таким чином, що він не хоче йти на другий термін, чи як? Це її власне. Це її власне мучення, це її власні страждання. Вона не озвучила його думки. Але щодо президентства, то я ж вам кажу, Зеленський, ну, при Зеленському закінчиться війна. Тобто виборів у нас це, а потім після того, то він і сам вже балотуватися не буде після закінчення війни. Тому це так. Вона дійсно цього не хоче, але це озвучені власні думки. А керівник Офісу президента Андрій Єрмак, він також хоче, що він, тобто він єдиний із своїм президентом, все-таки, знаєте, бо постійно там говорять різне і в соцмережах, і в коментарях, от щоб не внести ясність. Єдинство в чому? Що Зеленський лишиться президентом чи не лишиться? Що Зеленський залишиться президентом, а Андрій Єрмак залишиться, ну, наприклад, керівником Офісу президента. Але чи все-таки він працює в інтересах, скажімо так, неньки України? Бо, знову ж таки, різні питання, пані Стелло, були в коментарях. Ви розумієте, тут карти кажуть, от вони як, у них своя відповідь. Каже, оце війна, вона внесе свої корективи. Все буде закінчено, і хаос почнеться з іншого. Ну, то така відповідь. Розумієте, тут хто що хоче, тут якось не так це буде впливати на події. Після закінчення війни все буде по-іншому. От така відповідь. Це не залежить від того, що хоче Єрмак. Угу. Дякую, пані Стелло. Я сподіваюся, наші глядачі сьогодні знайшли ті відповіді на ті питання, які вони озвучили. Ми на це будемо сподіватися. Тому, дорогі друзі, ви були на YouTube-каналі Мирослав Солонар. З нами сьогодні була пані таролог Стелла. Є посилання на YouTube-канал пані Стелли, також на соцмережі. Тому, друзі, будь ласочка, підписуйтеся. Ми будемо дуже раді. Всім всього доброго і тільки хорошого настрою. І щоб все було спокійно і добре. До побачення. До побачення, тримайтеся.